У цьому відео говоримо про тур ТЦК «Неокеана Ельзи». Рейди прокотилися різними містами України від торгових центрів до музичних концертів та весіль. Напишіть, чи ви бачили подібні перевірки у своєму місті? Якщо так, як це було? Ну і ваше ставлення. Це «Свобода ранок», мене звати Катерина Некреча, ми починаємо. Отак закінчився концерт, присвячений 30-річчю гурту «Океан Ельзи» у Києві цими вихідними. Загалом мобілізаційні перевірки відбулися у багатьох українських містах. Представники ТЦК разом із поліцією перевіряли документи у чоловіків, також біля торгових центрів, у барах, спортзалах. У Львові навіть завітали на весілля. Десь не обійшлося без сутичок і затримань. У Київському обласному ТЦК вже прокоментували це, мовляв, такі перевірки документів діють постійно з моменту вступу в дію закону про мобілізацію. І ще там сказали, що конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців ТЦК зафіксовано не було. Детальніше про цей мобілізаційний вікенд дивіться далі. Перші повідомлення про рейди ТЦК з'явилися у п'ятницю ввечері. Українські медіа заявили, що після концерту «Океану Ельзи» в Київському палаці спорту, де гурт масштабно святкував своє 30-річчя, співробітники ТЦК та поліція на виході перевіряють у чоловіків документи, а декого і затримують. Чому ви мене тягнете на місці? Чому ти мене? Що таке? Того ж вечора стало відомо про візити працівників ТЦК та поліції у щонайменше 8 київських ресторанів, а також про перевірки у Харкові, Дніпрі та Хмельницькому. У Львові представники ТЦК з поліцією навідались у шоу-бари, які працювали після 23-ї години, повідомили місцеві телеграм-канали. У суботу рейди продовжились. Видання «Думська» повідомило про масштабну спецоперацію в Одесі. Пишуть, що співробітники центрів комплектування навідались ледь не до всіх великих торгово-розважальних об'єктів міста, включно з гіпермаркетами, ресторанами і кінотеатрами. Перевірки відбулись і в торгових центрах у Кривому Розі та у Хмельницькому. У Києві повідомляли про заблокований рух на виїзді з заправки. Працівники ТЦК та правоохоронці пропускали автомобілі тільки після перевірки документів. Дивись, перекрили рух повністю. У Черкасах ТЦК з поліцією завітали на виступ українського стендапера Антона Тимошенка. Про затримання там не повідомляли. У Львові спочатку повідомляли про жорстоке затримання чоловіка біля спортзалу. Та про перевірки у спортзалі в одному з торгових центрів. А ось пізно ввечері у Львові з перевірками прийшли у готельний ресторан, де саме святкували весілля. Місцеві телеграм-канали пишуть, дійшло до сутичок. У неділю рейди з перевіркою документів продовжились. Світлини у телеграм-каналах публікували користувачі з торгових центрів у Львові та готельного комплексу у курортному місті Сатанів на Хмельниччині. Також були повідомлення про рейди на території Буковелю, Яремчі та у Чернівцях. Щоб дізнатися, з чим пов'язані такі зміни в роботі представників ТЦК в українських містах, чи розцінювати це як посилення мобілізаційних заходів, та хто віддав наказ на так звані масові рейди. За відповідями на ці запитання ми звернулися до Генштабу. Там нас відправили до сухопутних військ. У сухопутці були не готові надати відповідь у вихідний день, тож ми продовжимо зв'язуватися з ними і сьогодні. Речник Міноборони теж нам поки не відповів. Власними заявами у соцмережах відреагували у Львівському та Івано-Франківському обласних ТЦК. При цьому вони випустили ідентичні заяви з однаковим змістом. Давайте послухаємо, про що вони. Нагадуємо, що в Україні відбуваються заходи з мобілізації військовозобов'язаних громадян України. Військовослужбовці області спільно з працівниками правоохоронних органів проводять оповіщення військовозобов'язаних громадян щодо військового обліку під час дії воєнного стану. Просимо дотримуватися усіх норм чинного законодавства. На прохання представників ТЦК та СП чи працівників правоохоронних органів надати для перевірки військово-облікові документи реагувати коректно. Нагадуємо, що за перешкодження їхній роботі передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності. Звісно ж, у соцмережах розгорілася дискусія про правомірність та доцільних таких заходів. Публічно висловилися про дії ТЦК в різних містах і деякі військові. Давайте послухаємо реакції.
Справедлива мобілізація саме так і виглядає, коли не тільки з сіл та маленьких міст забирають людей, а й з великих міст теж, де люди собі спокійно ходять на концерти та в рестіки. Особливо порадували всі наші ура-патріоти, які вскрилися, яким дуже не подобається, що на 11-й рік війни маминих забирають із концертів співаків ТЦК. Забирають у той самий час, коли паралельно йде війна за нашу свободу, націю, нашу країну. І це все ті ж люди, які у 2022 році верещали «Сонечка, зайчики, врятуйте нас від росіян у Києві». У 2024-му оруть «Ганьба поліції, армії». Дякую. Дуже обнадійливо і мотиваційно. І ви кажете, армія воює за цих у Києві, так що тепер не жити нормального життя? Так, всім іти на війну. Якби військовозобов'язані чоловіки після кожного повідомлення в пресі про поранення чи загибель військовослужбовця самі йшли до ТЦК або до конкретних військових частин, треба було б ніякі документи на вулицях перевіряти. Тоді б людей у силах оборони було б, якщо недостатньо, але точно більше, ніж зараз. Замість того, хто вибув, має прийти інший. Це головне. А ось головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади Іван Буряк каже, що такі рейди військові сприймають не зовсім позитивно. Каже, такі дії є свідченням недопрацювання усіх – і ТЦК, і суспільства, і самих бригад. Сприймають це не до кінця позитивно, це негативно. Да, один лише позитив в тому, що якби там все ж таки цими рейдами ми на сьогодні на превеликий жаль маємо мобілізаційний ресурс, але тут питання наслідок. Вималювалася така ситуація, така картина зараз супротиву між цивільним населенням і ТЦК. ТЦК, на мою думку, воно повністю дискримінує Збройні Сили України в цілому. Тому що сиділи, чекали, коли почали їх прижимати, вони почали робити ці рейди. Це наслідок недопрацювання, інформаційного в рекрутинговому полі. Правильно було б в моєму розумінні це зробити реальну градацію. Тобто ти сьогодні не обновив дані, тобі заблокували все, що можна заблокувати. І далі та людина рано чи пізно прийде до того ТЦК і зрозуміє, що він в цій країні буде ухилянтом. Таким чином вона дійде до того. Ми не вміємо з-під палки. Ми не та країна, ми не ті люди. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте про такі мобілізаційні заходи. Про це, до речі, ми запитали і пересічних громадян. Наші кореспонденти поставили це питання до перехожих в Одесі, в Чернігові. Давайте послухаємо відповіді людей. Ну і нагадаю, що це не є соціологічне дослідження, це окремі думки окремих людей. Так, мужчин майже не залишилось. І так чоловіків майже не залишилось. Забирають усіх, без розбору. А куди відправляти? На смерть людей? Я вважаю, це неправильно. Я вважаю, чоловіки мають бути. Це обов'язок кожного громадянина. Я з 15-го року служу, воюю, дві війни пройшов. Я навпаки вважаю, це борг кожного нашого чоловіка. Треба, щоб працювала Конституція, так, одним словом. А я так розумію, що ці речі, вони всупереч. Супереч Конституції робляться. З однієї сторони, вроді, треба поповнювати. З одного боку, треба поповнювати нашу армію і допомагати, щоб їх когось на відпочинок відправили. А з іншого боку, так, як вони роблять, це неприйнятно. Матюкатися можна? Матюкатися можна? Тоді я промовчу. Що за них думати? Хай на фронт чешуть. По-перше, поміняти їм форму треба. Щоб ми знали, хто воював, хто не воював. Нехай хлопці там на позиції спочатку вийдуть, там побудуть, а потім приїжджають і роблять те, що вони роблять. Вони будуть трошки інакше себе поводити. В принципі, ми ж всі знаємо, що їм сказали, вони роблять. Це, наскільки я, незаконно. Це робиться. До нас долучився Олександр Федієнко, член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, народний депутат, слуга народу. Вітаю вас, дякую, що долучилися. Доброго ранку. Наскільки я розумію, з ваших соцмереж ви на концерті «Океану Ельзи» не були, ви щойно повернулися з відрядження на фронті, і ви написали наступне. Щось мені підказує, що киянам вирішили нагадати, що війна таки триває. Це цитата з ваших соцмереж. А хто це вирішив нагадати? За чиїм наказом чи дорученням це відбувається?
Немає часу у мене, коли ходити по концертах і розважатися. Можливо, якби я не був дотичний до комітету національної безпеки, оборони та розвідки, не володів там повнотою інформацією, ну, можливо, я ввів себе інакше, не знаю. Да. Але я вважаю все ж таки, що і Міністерство оборони, Генеральний штаб, і взагалі військово повинні більше цивільним, не військовим, але військовозобов'язаним громадянам України розповідати і казати, інформувати, що все ж таки, які відбуваються на війні, які там стани і так далі. Хто хоче нагадати? Ну, дивіться, у нас є проблема в тому, що у нас немає вже ким, можливо, поповнювати військове формування. Хлопці там третій рік на війні, вони теж хочуть сходити на концерт «Океан Ельзи», сходити до ресторанів. Я так розумію, що фідбек все ж таки в більшій черзі йде від бойових військових командирів, коли вони звертаються і кажуть, там треба поповнення, а поповнення не надходить. Ну, тому от відбулася така історія, що центри комплектування соціальної підтримки, я так розумію, Монокавчі таким чином, ну, вони не настільки нагадали, скільки в рамках діючого законодавства нагадали про те, що в обов'язковому порядку кожен військовозобов'язаний громадянин України повинен стати на військовий облік, бо це вже не право, це обов'язок. Так це все-таки інформаційна акція для того, щоб нагадати, як ви сказали, чи все ж йдеться про те, що мобілізація не йде як треба, можливо, і провалена, про це також часто говорять дотичні люди, і потрібно дійсно наповнювати списки і мобілізовувати людей, тому що інших шляхів немає, чи як? Ну, дивіться, це, я думаю, до прес-служби все ж таки Міністерства оборони там і центру комплектування, я не є їх радником або інформаційним представником. Щодо провалу, не провалу, мобілізація, вона не зупинялась, вона триває і далі. Провалена або не провалена, вона все ж таки це є трошки інформація з обмеженим доступом. А кожен має право казати так, як йому завгодно. Я можу тільки констатувати те, що наші бойові підрозділи, які зараз виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, потребують докомплектування. Але ж бачите, тут є така ще історія, що, напевно, такий рандомний підхід для того, щоб вихопити людей з весіль на вулиці, там, з концертів, він може не повністю або не так, як треба, наповнити і докомплектувати, власне, бригади військових, тому що все ж таки йдеться там про конкретні, напевно, професії, про конкретні посади. І я ще також чула, наприклад, від військових, що ефективність мобілізації неможливо оцінити, бо її просто немає. Вона максимально неефективна. Тому що ледь не 70% мобілізованих після таких вуличних рейдів, як в народі кажуть, після бусифікації, неможливо цих людей задіяти до бою. Тому що ВЛК нормально вони не проходять, а потім ну, ці чоловіки виявляються там з реальними проблемами по здоров'ю. Або ж у них недооформлені документи на відсрочку, вони про це казали ТЦК, але ті їх все ж таки мобілізували, і вже представники бригад мають з тим розбиратися, і ці люди врешті все одно повертаються в тил, тому що доводять свої документи там до ладу, наприклад. Та от якщо говорити про показники якісної мобілізації через ці вуличні рейди, то як ви можете їх оцінити як член профільного комітету? Перша бусифікація був і буду категорично проти цього. Завжди кажу громадянам, користуюсь соціальними мережами, вашим етером, що якщо є перебільшення повноважень центрів комплектування, завжди готові відкрити, але не у Фейсбуці, а пишіть мені там звернення, ми будемо на них реагувати. Нещодавно я отримав таке ж саме звернення, там 4 військовозобов'язаних громадянина України, 3 такі все ж таки спрямували до навчальних центрів, одного відпустили, бо там дійсно, як ви кажете, були обмежені по здоров'ю, хоча його також намагалися мобілізувати. Але хочу наголосити, що якщо людина за віком підпадає під мобілізацію, військово-лікарська комісія визначає його придатність, він може бути обмежено придатний для виконання якихось бойових завдань. Але при цьому у нас не вистачає водіїв, електриків. Щоб ви розуміли, у нас не вистачає фінансистів. Ті люди, які працюють з грошима в бригадах, бо в бригадах є якісь накопичення грошей, а
ну, в деяких питаннях вони не розуміють, як їх витрачати для закуповування там того або іншого там майна. Я не кажу, що в всіх бригадах, але така проблема дійсно існує. Тому ми не можемо казати, що прям всіх, кого мобілізовують, вони відправляються на лінію фронту, в окопи і так далі. Що ви розуміли, це взагалі, ну, на мій погляд, на мою статтю, відсотків там до 10-15 військовослужбовців, які все ж таки безпосередньо зі зброєю в руках виконують свій бойовий обов'язок. В більшій частині це все ж таки військово-облікові професії, які, ну, от як я сказав, водій, слюсар, там кухар, зв'язківець і ще там щось і так далі. Але при цьому вони всі повинні, звісно, пройти відповідне бойове злагодження, навчальний центр. Я нещодавно з колегами їздив там по 4 навчальних центрах. Ну, там, на жаль, була різна вікова категорія, від, умовно кажучи, там 30 до 55 я зустрічав військовослужбовців. Що я розумію, що там і командири кажуть, що людина в 55 років, там 45 плюс, навіть інколи не може виконувати бойове завдання, бувають виключення. І такі чоловіки самі хочуть навпаки виконувати бойове завдання. Але в більшій частині після такого от навчання, злагодження, проходження відповідно військового курсу їх спрямовують до військових частин, де потрібні ті професії, які у них є. Чому їх відбирають там, як ви сказали, там на весіллях, концертах і так далі, це вже питання не до мене. Але от я щойно їду зараз в інше місто, мене теж зупинили на блокпосту, перевірили, все нормально, я поїхав. Дані, ну, у вас оновлені, є, дані оновлені, та, є посвідчення депутата, все... Ні, я ніколи не показую, я завжди показую військовий квиток. Дані оновлені, там є відповідний штрих-код, вони так розуміють, дивляться в базі оборіг, чи як вона там називається зараз і так далі. Олександр, хочу ще встигнути уточнити. Та? Тому що важливий момент. От ваш колега по парламенту, але він не з комітету профільного, Микита Потураєв, він висловився за такі перевірки, тому що, за його словами, вони мають бути надскрізними і постійними. Але чому ж постійними? Що не працює? Це якраз питання до вас, як народного депутата з профільного комітету. Дивіться, після оновленого законодавства, після нового закону про мобілізацію, близько 6 мільйонів чоловіків призовного віку не оновили свої дані, 4,5 мільйони оновили, і майже мільйон, фактично, це люди, які оновили дані, і вони є заброньованими. До речі, минулого тижня ми пам'ятаємо, що ніби як незадоволення у президента Зеленського було такою великою цифрою, таким показником, і ледь не призупинене зараз бронювання це. Та? Чому не працює законодавство? Чому треба іти все ж таки цими вуличними рейдами, приходити на весілля до людей і там шукати мобілізаційний потенціал, як ви кажете, можливо, і на прохання там командирів бригад? Чому не працює закон? Чому 6 мільйонів дані не оновили? І чи мета ці 6 мільйонів тепер на вулицях схопити? Тобто, як це працює? Чи наскільки відсотків виправданий цей закон, на вашу думку? Дивіться, у вас цікава риторика. Чому не працює, чому не працює? Чому треба йти? Дивіться, чому громадянин України, який повинен згідно Конституції захищати батьківщину, згідно чинного законодавства піти як обов'язок оновити свої дані? Чому вони це не роблять? От дивіться, чому громадянин України військовозобов'язаний цього не робить? Так, як ви правильно кажете, у нас понад 6 мільйонів, як то кажуть, військовозобов'язаних людей не приходять, не оновлюють свої дані. Їм краще інколи сплатити штраф, ховатися, поки їх життя, їх родин, сімей, дітей захищають інші хлопці. Дивіться, які повинні ще прийняти закон для того, щоб стимулювати ці там 6 мільйонів, як ви сказали, прийти з чинного законодавства, стати на облік, оновити свої дані. Що ще Олександр, потрібно відповідь, прийняти? А чому? Можливо, серед відповіді є те, що з людьми якось, ну, не так риторика налаштована, не так говорили. Ні, окрім страху, несправедливість, ставлення до людей, коли ти бачиш, що хтось у когось знаходять не у чиновників, а у тих, хто там видає медичні довідки чи фейкову інвалідність, у них знаходять під матрацами буквально мільйони, а хтось змушений своїм життям боротися за країну. Тобто оці питання несправедливості і неналежної, можливо, ну, неналежного спілкування з людьми, ну, донесення інформації, чи ви не вбачаєте тут такі от глобальні, скажімо так, питання? Дивіться, не вбачаю, несправедливість це щодо економічного бронювання. Це несправедливо, да? Бо коли люди мають гроші, не воюють, люди не мають гроші, воюють. Це несправедливо. А якщо людина хабарник, десь бере хабарі, це потрібно його сажати в тюрму, в'язницю, перепрошую. І це нормально. Дивіться, це ненормально, коли вони крадуть, і нормально, коли таких засуджують і сажають до в'язниці. Але це не стосується взагалі мобілізації і війни. Дивіться, це стосується. Я розумію, що багатьом інформаційним каналам, можливо, росіянам потрібно
розхитувати внутрішній стан в країні. Ми тут навіть не про це, а про таку соціальну несправедливість, про яку на жаль, залишається кілька секунд. Олександр, на цьому я змушена з вами закінчувати це інтерв'ю. Олександр Федієнко, народний депутат України, був гостем «Свобода ранок», і говорили ми про вуличні рейди і про мобілізаційний потенціал. Таким був цей випуск «Свобода ранок». Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці запитання. Обов'язково підписуйтесь на Радіо Свобода. До зустрічі.